Протягом останніх років росіяни постійно намагаються обдурити перш за все самих себе. І з неймовірною завзятістю повторюють фразу, мовляв, жодної міжнародної ізоляції Росії немає. Мільярди людей по всій планеті з надіждою смотрять на Росію, як на маяк. А нет никакой даже близко изоляции России. Нет никакой изоляции Путина. Путін являється ключовим ігроком. Виглядає цей вереск максимально жалюгідно. Ну так, звісно, немає. Тільки раніше Путін по всіх найбільших світових форумах їздив. А тепер чомусь з президентом Зімбабве і перед зашквареним корейським іном підлабузнюється. Опиті, яким ви можете нами поділитися, страна... Це ж стосується не лише царя, але й інших громадян Росії. Скажімо, тих же спортсменів. Я дуже горжусь тим, що сьогодні отримую столь високу награду від нашого президента країни. Спасибо вам большое за те, що ви високо підняли знамя країни, а ми його не опустимо. Обіцяю. Футбольне євро триває, Олімпіада на носі. Так де ви, карасики? Де можна ваші ігри або змагання подивитися? Страни, які беспокоються за своє реноме на міжнародній спортивній арені, не хочуть мати діло з російською збірною. За рік ми зіграли тільки з Киргизстаном, Таджикистаном, Узбекистаном, Іраном і Іраком. Адже росіяни самі чудово знають, що у нинішніх реаліях їм залишається хіба що з-під спортивної шконки брудом кидатись. В Росії он ледь не національне свято оголосили через те, що збірна України з групи на Євро не вийшла. И украинцы бы могли показать куда более выдающийся результат, хотя бы из группы выйти в 1/8, но они не смогли. И в этом вся суть страны 404. Какие бы у них ни были возможности, они все профукают. Я вчера так и написал у себя. Да хоть каких игроков вы им дайте. Что угодно можете им дать. Чего не выйдет у них? Именно потому, что это страна 404. Страна ошибок. А ты кто такой, скажи, пожалуйста? Дивитися на подібне без посмішки неможливо, тому що саме так і виглядає безпорадність. І от вона зіграла 3-0 з Румунією в першому матчі, продула розгромним счетом. Едва-едва обіграла Словакію 2-1. Но ми пам'ятаємо, що случилось з Фіцо, може бути, не просто так обіграла, правда ведь, да, друзі? Хто ти такий? При цьому фактично одразу після введення санкцій ми прямо говорили, що з часом навіть Москва з її неосяжним баблом перетвориться на європейську та світову глушину. І тепер ігри, раніше привлекавшие по 30 тисяч болельщиків на стадіон, збирають всього лише пару тисяч. Более того, серед цих болельщиків даже не всі покупають білет. Це дуже часто бюджетники, яких зганяють на трибуни, щоб ті зовсім уж не пустували. І, власне, в реальності це відбулося навіть швидше, ніж можна було припустити. Ребята, это Кані Уест в хімках, в тапочках. Кані, йопересете, ну місяць ждала, ну що ти прислав? Ну великовато, ти ж бачиш. Ми були дуже шоковані, коли побачили, який ажіотаж за поребриком викликав приїзд на корпоратив репера Кані Уеста. Репер Кані Уест приїхав в Москву. Перший його візит сообщила продюсер Яна Рудковська. «Скрестили пальці, пішов в Лужниках», – написала вона. Напомню, що раніше Кані Уест оказався в центрі скандалу із-за своїх антисемітських висказувань. «Євреї контролюють медіа і банки. Нас всіх контролюють єврейські СМІ. Ми повинні служити Христу. Мої счета. Їх заморозили єврейські банки. Я люблю євреїв, но я також люблю нацистів. У кожного чоловіка є щось цінне, особливо у Гітлера. Гітлер родився християнином. Этот парень изобрел шоссе, изобрел мікрофон, который я использую как музыкант. Но при этом нельзя сказать вслух, что этот человек когда-либо делал что-то хорошее. Мне нравится Гітлер. Не дивно, правда, що саме такий американець у путінський неорейх приїхав. Але зараз все ж про інше. Раніше концерти такого рівня в Москві були тупо кожного тижня. А тут складалось чітке враження, що Путін реально на машині часу відправив країну у 90-ті, коли натовп людей біг з усіх куточків міста подивитись на живого американця. Батюшки-батюшки. Дивіться, він ще й темношкірий. Тисячі москвичей, прознав о візиті Кані Уеста, ждали його в готелі Four Seasons. К
каждого темнокожего постояльца встречали аплодисментами, об'ятиями і просьбами об автографі. При цьому, поки одні дикі люди в Москві вибудовували живий коридор для гостя з ненависного Піндостану, ще більш дика публіка, але вже у Донецьку, відстоювала своє священне право безкарно вбивати американців. І це треш, який мають побачити всі. Хочу обратитися до Владимира Владимировича Путіна з тим, що у нас відбувається безпреділ. Був прильот. Во время прилета каким-то образом у нас очутился на месте прилета американец. Разговаривал на английском языке, размахивал оружием. Наши ребята его задержали. Теперь по непонятным причинам их посадили. Ось ті жінки – дружини героїв путінської СВО. А обурень вони через нібито жахливу несправедливість і навіть свавілля. Справа у тому, що їхні чоловічки всього лише вбили американського комуніста Рассела Бентлі, який з 14-го року воював за бойовиків з ДНРі. Ба більше, був суперзіркою російської пропаганди. Кіпіш з приводу смерті чувачка з позивним «Техас» здійняли до царя бояри. У тому числі і Симоньян. Рассел Бентли, он же Техас, реальный американец, реальный из Техаса, погиб в Донецке. Воевал там за наших, сотрудничал с нашим спутником. Ужасно, царство небесное. Погиб Техас, Рассел Бентли, самый лучший американец. Потеря для ДНР, моя личная потеря. Это был настоящий мужчина, приехавший воевать за Донбасс. И он воевал, никогда не давал заднюю. А тому чмонь-вбивць російські силовики заарештували та кинули на підвал, чим дуже сильно засмутили духовних та скрепних дружин. Так радувались, когда к нам пришла Россия, что наконец-то мы будем жить с каким-то порядком, с какими-то законами. А получается, что мы пришли к тому, что мы живем еще больше в беззаконии. Вбитий був громадянином ворожої країни, верещать на весь Донецьк тітки. Ось вся суть російського антифашизму. Виходить, якщо людина з недружньої країни, значить її можна безкарно вбивати. Скажіть, будь ласка, чому із-за країни, яка з нами враждує, ми повинні втрачати наших мужей? У нас є двоє несовершеннолітніх дітей. У нас папа один, який нас тримає. Я по состоянию здоров'я працювати не можу. Помогите нам вернуть мужа и отца домой. Це ж єврей, його не шкода, тільки у сучасній обробці. Щоправда, конкретно у цьому випадку у нас є великі сумніви, що великі папіки в Москві почують обурення низів. Справа в тому, що в Кремлі зараз всі дуже зайняті розбірками серед бояр, які почались з цієї заяви голови слідчого комітету Бастрикіна. Депутат, да? Скажите, пожалуйста, а что происходит в Госдуме? Там вообще кто-то заинтересован в решении этой проблемы, причем принятии новых законов? Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Дура. Что тут скажешь? Сміливий крок. Може, Бастрикін перед присухою просто окрошку на сироватці правди з'їв? Щоправда, типу депутатам від цього явно не легше. А тому бороти голову слідчого комітету полізли усі, кому не лінь. В'ячеслав Володін заявив, що глава СК фразою «государственная дурь» оскорбил росіян. Депутаты избраны гражданами Российской Федерации. Он оскорбил народ. Депутат Госдумы Хамзаев обвинил главу следкома Бастрикіна в использовании навальницьких лозунгов. Тобто срач вийшов настільки безкомпромісним та епічним, що навіть холопи на диванах перелякались. Благо, що куратори інформаційної політики РФ – додіки з великим досвідом. Іншими словами, чудово знають, чим відволікти холопів у такі непрості часи. Чому я одразу пропонував шарахнути крайне жорстко? Ну, потому что я понимаю, я просто вижу их. Это абсолютные хищники. И любая попытка договориться с хищником безумна. Он просто ждет, когда ты пропитаешься соусами, чтобы тебя сожрать, когда ты более вкусный. Точка. И ось вже умовний Ваня на дивані миттю забуває і про Бастрикіна, і про Госдуру. Та й як не забути, коли просто по телеку сказали: Третя світова почалась. Враг ще силен і дуже силен. І коли ми, ну, по понятним причинам смотрим только на Украину, потому что наши ребята сегодня защищают наш суверенитет Родины, победу добывают. Конечно, все намного глобальнее. Это надо четко понимать. Когда вопрос стоит, там, начнется Третья мировая война, не начнется. А сейчас какая мировая война? Она происходит. Убоги ще цю війну не закінчили, а вже немитим ротом Соловйова на наступну збираються. Тема мира закончена, я думаю, надолго, если не навсегда. Закончится СВО, начнется что-то следующее.
100% так и будет. Оно так и было раньше всегда. Поэтому да? Вот мы сколько раз говорили, да, с вами? Необходимо открыть полигоны по всей стране. Сделать так, чтобы в свободное время мужики могли идти, заниматься, готовиться. І це привітик усім, хто реально вірить, що у Росії є хоч якісь мирні ініціативи. А заради миру можна і територіями пожертвувати. України в нашому традиційному розумінні зараз не существує. Существує київський режим. Я думаю, що здравомислящим людям, живущим на Україні і за її пределами, на самом деле сегодня выгодно не где пройдет реальная или фиктивная граница между одними и другими территориями, а мир, спокойствие, благосостояние граждан. Ні, друзі, в жодному разі не можна. Єдине, що зміниться, так це те, що Росія накопичить сили і підлатає діри, після чого, з урахуванням помилок минулого, полізе знову. І буде набагато важче, ніж зараз, коли окупанти буквально з трусів вистрибують, щоб хоч якусь перевагу на фронті отримати. Згадайте, як ще нещодавно пропагандисти охали та ахали, нібито Зеленський на фронт навіть пенсіонерок жене. Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Їй 86 років. Вони своєму ТЦК вже взагалі одуріли. А сидіти в окопі пенсіонерки будуть поряд з вагітними українками. Недарма ж на них форму шиють. Тим більше ми вже бачимо о тому, що жінки відправляються непосередньо в зону бойових дій, саме як штурмовики, не просто як медики. А таке підтвердження ж є, да, що вже... Є. У меня в телеграм-канале я выкладывал, когда наши бойцы брали во время боя. И женщина кричала: «Не, не бейте меня, я беременная». Але от минає якийсь час, і раптом з'ясовується, що вже вкотре свої страшилки стосовно України Росіюшка реалізувала сама. Справа у тому, що на штурмові дії на одному з напрямків командири кинули жіночі групи. В напрямку Яснобродівки наші позиції штурмувало відділення зеків-жінок, були знищені. Як ви гадаєте, від хорошого життя росіяни на таке йдуть? Є думка, що не дуже. Тому завжди потрібно пам'ятати про те, що ресурс у Росії великий, але не безмежний. І чим сильніше очікування глибинного народу будуть розходитися з реальністю, тим складніше буде заганяти свіже м'ясо на так звану СВО. Точніше, м'ясо то вони можуть набрати. От тільки мотивація його з кожною новою хвилею все нижче і нижче. І це не якісь наші фантазії. Подивіться, от яке чудове відео злили в мережу невдоволені чмоні. Хривої російської армії живуть, які старі не нужні. Люди, держать. Клітки, антисанітарія, грязюка та худобу, як правило, в кращих умовах тримають. А тут друзі не скот, а громадяни нібито над держави, ба більше представники кращої армії в світі, на думку придворних холуїв. У нас самая воююча армія в мире. Сейчас мы бесспорно являемся первой армией в мире. Как военный организм мы превосходим всех, кто сейчас есть в мире. От тільки йти на вірну смерть у лобові штурми багато окупантів відмовляється. Вони на війну заради виплат прийшли, а не щоб помирати. В результаті товариші по службі заганяють відмовників у спеціальні в'язниці, розміри яких ростуть немов на дріжджах. І це дуже вдалий момент в плані перспектив розвитку війни. Адже зовсім очевидно, що публіка без мотивації жодної задачі з серії «Візьмемо Київ». Ми хотіли по-хорошому, ну не хочете по-хорошому, прийдеться відійти далі, а там дійсно і до Києва недалеко. Ну давайте робити. Ставки, что ли, или с кем бы мне заключить пари, как я это сделала в декабре 21 года, о том, какие регионы мы вернем себе следующими. Реализовать никогда не сможет. А вот идейная публика в країні ворога скорочується на полях битв с каждым днем. У тому числі і тому, маючи величезну перевагу як в техніці, так і в людях, просування окупантів, якщо десь і є, то хіба що локальні. Іншими словами, цитуючи воєнкора Коца, перемог найближчим часом можна не чекати. Каких-то больших прорывов в ближайшее время там, кавалерийских наскоков ждать, мне кажется, не надо. Вот, никуда мы там вперед сейчас не идем. Там сейчас ситуация такова, что мы уходим в оборону. И такий стан речей страшно бісить придворних киркунів, яким все складніше розігрувати переможні спектаклі на повному безриб'ї. Ось чому той же Соловйов, який на початку повномасштабного вторгнення розповідав про рятування українців. Не случайно эта военная операция называется спасение. Тепер відкрито закликає вбивати мирних жителів. Так буває, коли щось не виходить, і в гніві починаєш відіграватися на тих, хто слабший. Я б стер з лиця землі Одесу, Миколаїв, Харків і Київ. Тому що іменно з Одеси і Миколаїва наносяться удари по Криму. Іменно із Харкова використовують як базу, наносяться удари по Білгороду. І іменно Київ
является тем центром, где принимаются все решения. На жаль, в плане вбивств невинних людей загрози расистов не расходятся с реальностью. Нова пошта в Харкове. Житловый будинок в Дніпрі. Мы с бабушкой, дедушкой вышли в коридор. Лёня, иди сюда. Мы вышли в коридор, потом бабах. Просто дверь упала. Запах пошел, гари, вот пыль пошла, я упала на пол, мне пытались поднять, мне было страшно, я плакала. Я бы стер с лица земли. І не дарма говорили і говорять, що расисти та фашисти по суті однояйцеві близнюки. І дуже хочеться вірити, що закінчать російські окупанти приблизно так само, як і їхні німецькі брати за розумом у минулому столітті. А щоб це сталося, продовжуємо закликати усіма силами підтримувати українську армію. Справжніх титанів, які, як відомо, захищають не лише Україну, але й увесь вільний світ.